Тяжело дышать, постоянный кашель, садится голос, слезятся глаза, начинается аллергическая реакция. То есть, ну вот вчера мы надышались за целый день ветер был в нашу сторону, все это осаживалось. При закрытых окнах надышались по самое не могу, я полночи кашляла. С утра вышла, у меня тоже голос севший. Можу попередити пасажирів, що якщо тролейбус працює без кондуктора, шанс зустрітися з контролерами там набагато вищий, тому радимо всім оплачувати свій проїзд. День державного прапора, 28-ма річниця незалежності України і День міста. Цього року виходить так, що 24-25 вихідні дні, тому, власне, і гості нашого міста прибувають саме в ці дні. Чоловік починає реагувати на світ по-другому. Любой спорт, да, позволяет какому-то движению, активности. Я не разделяю никогда компьютер, я в нем, грубо говоря, 3 кнопки и всего лишь. У дворі Чернівецького обласного управління лісомисливського господарства вкотре з вавцівки грузять волонтерську допомогу для бійців, які боронять Україну на Сході. Дуже приємно, що буковинці і надалі допомагають нашим хлопцям. Долучились Чернівецький лісгосп, допоміг з пальним, Кіцманський АПК лісгосп і Сторожинецький також АПК лісгосп. Дуже приємно, що люди допомагали і надалі допомагають. Окрім мешканців буковинських сіл, які з самого початку передають смаколики на передову, а цього разу це буженина, смалець та сало, активно в цьому напрямку завжди допомагають буковинські лісівники. Зібрали хлопцям 5 мішків картоплі, 2 мішка бурака, 2 мішка також моркви, цибулі. Купили їм 4 5-літрові баклажки олії, 2 ящика яблучок, взяли гречки мішок. Макарони взяли хлопцям, висівок взяли, всякі такі кашки їм, щоб варити, бо думали брати ці супи, але краще вони собі самі зварять, що вони побажають, взяли пасти їм томатної. Відомий волонтер Василь Назарков в своєму досвіді має майже 200 поїздок з допомогою на фронт. Також він моніторить потреби бійців. Маршрут Зайцево-Майорськ, той район, там по даним ЗМІ зараз загострення, тому я хочу туди, щоб більше знати. Уже більше місяця, це перерва така велика у мене, не їздив і не знаю, яка ситуація на передньому краї. Зі слів волонтерів, потреби бійців зараз відмінні від аналогічних у 2014 році. Взуття, одяг та екіпіровка наразі там наявні. Зимою хлопцям знадобляться бензопили та буржуйки. Тетяна Таран, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ці кадри ми відзняли наприкінці липня. Вулиця Чайковського, 236. На відео підприємство, на якому виготовляють суміш для асфальту. Залежно від напрямку вітру, хмара пилу осідає то на острові, то на житлоселищі, то на Сухарному. Першими на сполох забили співробітники сусідніх підприємств. Скаржилися, пил летить їм прямо у вікна. Тяжело дишать, постійний кашель, садиться голос, слізяться глаза, починається алергічна реакція. То есть, ну вот вчера мы надышались за целый день ветер был в нашу сторону, все это осаживалось. При закрытых окнах надышались по самое не могу, я полночи кашляла. С утра вышла, у меня тоже голос севший. Представники заводу тоді пояснили, причина у несправних фільтрах. Пообіцяли за 2 тижні їх замінити. Минуло майже 3, ситуація незмінна. У жителів довколишніх будинків урвався терпець. Давай, я по-людськи показав накладну відсюди, а ти починаєш. Зі сварками та прокльонами люди не пускають на завод вантажівки, які привезли на переробку партію вапняку. В'їзд перегородили 2 легковиками. Приїхав матеріал для дальнішого пилення, так сказати, опилення нас. Ну, я не хочу, щоб він заїжджав, тому машина моя стоїть. Завод працює з 8 ранку до 5 вечора. Попри спеку, у день люди не відчиняють вікна, інакше пил потрапить до осель. Деякі жителі скаржаться на проблеми зі здоров'ям. На вулицю вийти невозможно, весь двор завален пилю. На подоконниках пыль, на одежде, дети играются, игрушки в пыль. Жена уже переболела гайморитом, никогда у нас таких болезней практически не водилось. Старший сын кашляет, младший. Это можно привязать к заводу. что вот оно началось, ни с того, ни с сего. Мы меньшего сына, он был, заболел, да, мы его отправили до тещи в Лепетиху, да, он приехал туда здоровый, сейчас опять сопли. Пятна какие-то появляются, то красные, то такие вот на лице, понимаете? Особенно, когда такое солнце и вот эта пыль, просто начинает ребенок задыхаться, начинает болеть горло. Будинок пані Ірини стоїть навпроти заводської труби. Жінка каже, що вечора влаштовує на дворі прибирання. Вот если даже вы попробуете, то вы увидите, вот, смотрите, белая глина, просто глина. Все, если взять вот так вот, это, он, пожалуйста, руки белые. Это при всем, это стол, как бы во дворе находясь. Прежде чем выйти, нам надо все вымыть, а потом выходить во двор. До людей виходять двоє представників заводу. Один з них відмовляється відповідати на запитання журналістів. Другий каже, що не уповноважений давати офіційні коментарі без згоди директора. Директор в Києві поїхав за фільтрами. Що я вам можу сказати? Тобто фільтри будуть? Смотрите, це салфетка, це стерта з подоконника, пилюка. Не знаю, буквально 50 метрів. Що я вам можу сказати? Є директор, є я. У екологічній інспекції пояснили, здійснювати позапланову перевірку можуть лише за погодженням з Києвом. Говорити на камеру відмовилися, пояснивши, що контролювати діяльність підприємства – то повноваження органів місцевого самоврядування. Очільниця Корабельної райради Наталя Чорненка сказала, що притягти представників заводу до відповідальності можна тільки через Державну екологічну інспекцію в Києві. Екологічна служба надсилає звернення до вищої інстанції своєї. Інстанція на своєму рівні надає вказівку щодо створення комісії про проведення там вимірів і відповідних робіт щодо розуміння, є це небезпечно для людей чи не є. Ситуацію тримають на контролі в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Заступниця начальника управління Держсанепіднагляду Марина Шаталова розповіла, потрапити на завод з позаплановою перевіркою співробітники служби можуть тільки за погодженням з Міністерством охорони здоров'я в Києві. Але, на жаль, це тривалий час. І слід зазначити, що для отримання погодження також надати треба обґрунтування, тобто підтвердження, лабораторне підтвердження факту, що ця скарга підтверджується лабораторними дослідженнями. У нас взагалі немає лабораторії, яка може проводити дослідження на визначення в повітрі вмісту пилу. Попри недосконалість нового законодавства, місцеві мешканці планують і надалі боротися з викидами. Люди винайняли квадрокоптери, відзняли на відео, як працює завод. Матеріали планують максимально розповсюджувати в соціальних мережах. Дніпрян закликають подбати про здоров'я власної печінки. Лікарі нагадали містянам про необхідність поставитись прискіпливо до стану саме цієї ділянки свого організму, зокрема через велику ймовірність заразитися різними видами гепатиту. До груп ризику належать шанувальники татуювань, відвідувачі стоматологічних клінік та салонів краси, де використовують нестерильні медичні або гігієнічні інструменти, а також особи, які нещодавно проходили переливання крові та поціновувачі незахищеного сексу. Наразі в обласному центрі зареєстровано 3000 осіб, недужих на гепатит С та більше 500 містян із гепатитом Б. Половина тих людей, які дійсно обстежені. Це всього лише половина тих людей, котрі дійсно обстежені, зареєстровані та підлягають лікуванню. Я думаю, стільки ж людей, які або не обстежувалися, або проводять лікування самостійно. Часто люди соромляться і дуже бояться проходити лікування. Їм здається, що хворіти на гепатит можуть тільки асоціальні особистості. Хоча це далеко не так. Лікарі нагадали, що вірусних форм гепатиту існує велика кількість. Зокрема, гепатит А та Е викликає жовтуху і є наслідком поганої гігієни. Однак найбільш небезпечними є форми гепатиту Б та С, адже саме вони викликають незворотні ураження печінки, такі як цироз і навіть рак. Підступність хвороби полягає в тому, що впродовж десятиліть вона може протікати безсимптомно. У рідких випадках пацієнти скаржаться на слабкість та біль у суглобах, які легко сплутати з симптомами інших хвороб. Достеменно виявити вірус гепатиту можливо лише завдяки аналізу крові. Однак вилікуватись від цього вірусу цілком можливо за умови ранньої діагностики. Ба більше, і лікування, і діагностика безкоштовне та анонімне. І хотілося б, щоб вони не лічились самостійно через... І хотілося б, аби хворі не лікувалися самостійно, адже нині в інтернеті можна придбати будь-який препарат. Однак ніхто не дасть гарантій, що ці ліки належно транспортувались або зберігались. Перш за все, потрібно розуміти, що діагностувати і назначити схему лікування може тільки лікар-інфекціоніст. За словами медиків, найчастіше люди отримують вірус гепатиту через власну необережність. Аби уникнути можливого інфікування цією страшною недугою, варто ретельно стежити за гігієною і санітарними нормами, а також не боятись проходити щорічну діагностику. Об'єктив, 27 канал. Випускники ВНЗ часто звертаються до центру зайнятості для пошуку роботи. Найчастіше не можуть працевлаштуватися юристи та економісти, так як ринок праці перенасичений фахівцями цієї спеціальності, кажуть експерти. Согласно отчету Министерства образования и науки Украины, в 2019 году среди абитуриентов наиболее популярными были такие специальности, как право, менеджмент и компьютерные науки. Однако потребности рынка труда сегодня немного другие, и существует определенный дисбаланс между потребностями работодателя и возможностями тех людей, которые ищут для себя работу. Найчастіше роботодавці чекають від претендентів навичок, яким їх просто не навчали у вузах. У підсумку вчорашні студенти стають абсолютно непривабливими для сучасного ринку праці, констатують фахівці Центру зайнятості. Роботодателі пред'являють к таким претендентам очень серьезные требования. Такие специалисты должны обладать современными знаниями, они должны быть креативны и готовы к постоянному обучению и совершенствованию. Что же касается экономистов и юристов, то рынок труда перенасыщен такими специальностями и специалистами этой сферы. Що ж робити випускникам вузів, які не можуть працевлаштуватися? Фахівці радять, потрібно реально дивитися на запит ринку і бути готовим до зміни спеціальності. Уже з начала этого года в Одесский центр занятости обратилось более 500 человек, выпускников вузов и других учебных заведений. Мы помогли таким людям найти работу, и в большинстве случаев мы находим подходящие вакансии для таких молодых людей. Если же случается ситуация, что специальность, которую получена человеком, не востребована на рынке труда, и у нас нет вакансий под этого человека, мы предлагаем по желанию человека пройти переквалификацию и получить новую профессию. Такую возможность предоставляет наш Одесский городской центр профессионально-технического обучения Государственной службы занятости. У центрі професійно-технічного навчання пропонують пройти перепідготовку по 32 спеціальностям, які затребувані на сьогоднішній день в Одеському регіоні, розповідає Ірина Юшкова. Хотелось бы обратить внимание, что каждый третий человек, который обучается в нашем центре, уже имеет высшее образование. То есть перед ним стал вопрос о переквалификации, о получении той профессии, которая сегодня актуальна и востребована работодателями. Наиболее популярные профессии, на которые обучаются в Центре профессионально-технического обучения Государственной службы занятости, это повара, парикмахеры, газоэлектросварщики. То есть это рабочие специальности, которые имеют сегодня достаточный уровень оплаты труда, и 90% випускників нашого центру успішно трудоустроєні. Щоб не мати проблеми з працевлаштуванням, фахівці Центру зайнятості рекомендують при виборі професії керуватися потребами ринку, а не модою або престижністю спеціальності. Сегодня, как никогда, необходима широкомасштабная профдиагностическая работа. Для чего эта работа проводится? Она проводится для того, чтобы молодежь, которая стоит на этапе выбора своей будущей профессии, были готовы к тому, что нужно исходить не только из своих желаний, из того, какая профессия модная, а и будет ли востребована эта профессия в будущем и получит ли человек достаточный уровень оплаты согласно той специальности, на которую он будет обучен. Від учора у чернігівських тролейбусах запрацювали перші стаціонарні валідатори. Тепер пасажири можуть оплатити проїзд і отримати квиток самостійно, прикладаючи картку до валідатора. Станом на сьогодні вже встановлено 2 стаціонарні валідатори у тролейбуси «Барвінок» номер 510 та 487. Загалом буде встановлено цьогоріч 10 валідаторів, вони наявні, вони вже в Чернігівському тролейбусному управлінні. Всі ці валідатори будуть встановлюватися на тролейбуси «Барвінок», тобто на нові сучасні тролейбуси, тролейбуси. 6 із цих тролейбусів – це остання цьогорічна закупівля, і 4 – це з попередніх років. Для більшості чернігівців сучасні технології до вподоби. Зізнаються, поки це дещо незвично. Дуже часто користуюся тролейбусом, тому я не користувалася і цю картку не купувала. Якщо у нас такі вже тролейбуси зручні зробили, думаю, люди будуть купувати. Це зручно, просто люди ще не звикли до цього. Не звикли до карток, не звикли до валідаторів. Це в Європі це є, в нас має це бути. Тобі не треба шукати кондуктора, ти знаєш, де він стоїть, ти заходиш на ці двері. Я сьогодні вперше користувалася, мені сподобалось. Це поки що експериментальна експлуатація. Коли забитий тролейбус, вони взагалі не хочуть підходити. І от дівчинки, жінки, теж зараз я говорю, підходіть, оплачуйте, а у вас не можна? Можна. На маршрутах цих тролейбусів працюватимуть кондуктори, які будуть показувати, як користуватися валідатором. Це значно полегшить працю водія. До нього будуть йти пасажири вже тільки з готівкою, а ті, хто має будь-яку картку чи банківську картку або NFC пристрій, зможуть самостійно сплатити свій проїзд. Можу попередити пасажирів, що якщо тролейбус працює без кондуктора, шанс зустрітися з контролерами там набагато вищий, тому радимо всім оплачувати свій проїзд. Тепер оплачувати проїзд можна як транспортною, так і банківською карткою або телефоном через систему NFC. Забіг у вишиванках, музичні тролейбуси та дерева у шаликах. У мерії розповіли, як Івано-Франківськ святкуватиме День Незалежності. За словами посадовців, цього року запланували чимало різноманітних заходів. Загалом понад 80. Розпочнеться відзначення вже цієї п'ятниці флешмобом з виконанням гімну та урочистим підняттям державного прапора на Вічовому Майдані. А от в суботу, 24 серпня, з самого ранку мешканці зможуть проїхатися у комунальному транспорті, де лунатиме музика вихованців музичних шкіл. А ще для всіх охочих влаштують легкоатлетичний забіг у національному вбранні. Ми хочемо звернутися до всіх мешканців міста, запросити їх на цей забіг. Дистанція всього-навсього 2 кілометри, 2-кілометрових кола. Старт на Вічовому Майдані, реєстрація з 9 по 10 годину. Рівно о 10 відбудеться старт. А от урочиста хода у вишиванках запланована на 13 годину. Також на День Незалежності підготують інший сюрприз. Дерева у сквері Руської Трійці одягнуть у різнокольорові шалики. Крім цього, на вулиці Лесі Українки відбуватиметься виставка вихованців художніх шкіл. Та посадовці наголошують, що під час святкувань буде ще чимало заходів для малечі, як от із запуском паперових літачків. О 11-й годині Центр сучасного мистецтва зорганізує для наймолодших мешканців міста перформанс «Літачки дитячих мрій». Біля нашої ратуші дітки будуть запускати з написами своїх мрій і побажань нашій незалежній державі. І це буде дуже цікаво. Ми запрошуємо, хто має діток, приводьте, будь ласка. Завершиться День Незалежності святковим концертом за участі гуртів «Цвіт Кульбаби» та «Піанобой». А втім, в мерії кажуть, що на цьому цикл святкування не закінчиться. У подальші дні відбуватимуться відкриття оновлених вулиць, дворів та заходи у приміських селах. Ілона Безпалова, Віталій Савчук, телеканал 402. Низка заходів, присвячених Дню прапора, Дню Незалежності та до Дня міста, цьогоріч у Тернополі не залишить байдужими тернополян та гостей міста. Розпочнеться святкування вже 23 серпня церемонією освячення і підняття синьо-жовтого стягу і триватиме аж до 28 серпня. День державного прапора, 28-ма річниця Незалежності України і День міста. Цього року виходить так, що 24-25 вихідні дні, тому, власне, і гості нашого міста прибувають саме в ці дні. І багато заходів якраз коригується з огляду цього. В День Незалежності 24 серпня з 8 години ранку на Тернопільському ставі розпочнеться чемпіонат світу з водно-моторного спорту. А от любителів тенісу запрошують у парк Топільче, де вперше відбудеться відкритий міжнародний турнір. Скуштувати гастрономічні смаколики можна буде протягом цілого дня на набережній ставу. А з 18:00 тут відбудеться святковий концерт за участі відомих виконавців, гедлайнером якого стане гурт «Без обмежень». 25 число продовжується пікнік, продовжується фестиваль і продовжується Кубок України з універсального бою. Хочу вам спеціально дати ще одну локацію. Це літня естрада парку Шевченка. Протягом 24 і 28 числа буде відбуватися Кубок України з рукопашного бою. Видовищна річ. Є що знімати, є що бачити і є чим гордитися. Кількість мистецьких заходів цього року у Тернополі більша, ніж зазвичай. Відбудуться батли серед мистецьких закладів міста та виступи вуличного лялькового театру, аби здивувати та заохотити мешканців міста приєднатися до святкування. Окрім того, буде діяти 24 і 25 така спеціальна фотозона майстрів народної творчості, така ручної роботи. Ми самі думали, чим здивувати, всі зараз люблять зніматися, робити селфі. Треба місце для селфі зробити. Спеціально зробили, біля замку таке буде. До Дня міста у Тернополі підготували експериментальну програму. В арт-галереї відбудеться презентація артбуку книги рекордів Тернопілля, а центральною частиною міста о 19:00 пройде костюмована інтерактивна екскурсія. У парку Національного відродження 28 серпня відбудеться гала-концерт, який замикатиме святковий марафон. Спеціальним гостем концерту стане гурт, репертуар якого несе у собі справжній симбіоз мистецтва. Справжній симфонічний оркестр, який показує рок-програму легенди рок-музики. Це оркестр «Брейвіс». Суто європейський колектив, суто європейському місту. Детальніше з програмою заходів тернополяни можуть ознайомитися на сайті міської ради, де знайдуть опис подій та локацій відповідно до своїх вподобань. Потужні, круті та неймовірно колоритні байкери Західного Донбасу їдуть на Мотобрат-фест. За кермом як хлопці, так і дівчата. Катерино, скажи, будь ласка, як ти вирішила сісти за байк? Це, напевно, почалося з 12 років. Брат обожнює мотоцикли, гуляв зі мною і вирішив посадити мене за кермо. Катерина водить байк 4 роки. За кермо на таку далеку відстань сіла вперше, адже поруч брат, який підтримує дівчину в усіх починаннях. Олександр Шахтар, говорячи про неромантичну професію, розбавляє зустрічний вітерець, коли мчиш трасою. Людина починає реагувати на світ по-іншому. Будь-який спорт сприяє руховій активності. Я не визнаю комп'ютера, я в ньому знаю лише 3 кнопки. Так само і сестру навчав: менше комп'ютера, більше руху. До дівчини теж прийшов, вона була далека від моторуху, але коли вона спробувала зі мною проїхатися, то була у захваті. Може, це просто кохання, так, Тетяна? Скажи, це кохання чи тобі подобається такий вітерець? Взагалі мені все подобається, це 2 в 1. Здається, щоб володіти байком потрібно зовсім небагато. Шолом для безпечності, гарний настрій та, звичайно, знання правил дорожнього руху. Але не все так просто. Ми почали з велосипеда, бо будь-яка мотопрактика починається з велосипедів. У кожної людини це по-своєму. Сестра у мене почала їздити в 7 або 6 років на велосипеді. Я мав необережність у 8 вже змусити її їздити на машині по лісах, по полях, коли їздили на природу. Вона виглядала за керма, але їхала. Байкерські злети необхідні, адже тут можна зустріти однодумців та весело провести час, відволіктись від повсякденної суєти. Зустрічаєш більше друзів. Ось цей Тимоха, який їде, він мене до цього залучив. Дійсно класно. Реально, це круто, це свобода. Тут ти відчуваєш себе вільною, тут тебе ніхто не засудить і нічого не скаже. Тут відкритість, тут легкість, тут друзі, які набагато відкритіші, ніж ті, з якими ти товаришуєш багато років, навіть більше. У кожного з присутніх свій унікальний байк, яким вони дуже пишаються. Це Ямаха Дракстар 650 кубиків. Він у мене вже 4-й рік і дуже мені подобається. Я його продавати не хочу і взагалі, може, ще один куплю. Коштує така краса близько $5000, але байкер мріє про більш потужну машину. Взагалі я хочу Хонду Голд Твін. Вона коштує 800 тисяч. У Новомосковську фестиваль «Мотобрат» проводять вшосте. І з кожним роком все більше байкерів знаходять час розважити себе в яскравому заході. Кожен з учасників унікальний та має свою історію. Ілона Безпалова, Михайло Чупіко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Так у місті Ковелі розпочали свій забіг спортсмени. Серед них майстер спорту України з легкої атлетики Олена Шевченко, чемпіон України з бігу Ігор Саханда та ультрамарафонець Володимир Сковородка. Саме ці троє спортсменів подолають відстань у 500 кілометрів. Вирішили зразу присвятити цей забіг Дню Незалежності України і відповідно 10 днів поклали на карту по 50 кілометрів мінімум, що було більше, ніж 42, і це вже рахувалося ультрамарафоном. Виникла відстань 50 кілометрів. Спортсмени біжать щодня по 50 кілометрів, рухаються дорогою у світлу пору доби, ночують у готелях. В містах бігунів супроводжує швидка та поліція. По маршруту бігунів і місто Рівне. Майстер спорту України з легкої атлетики Олена Шевченко – єдина жінка серед бігунів на дистанцію 500 кілометрів. Її рекорд – 205 кілометрів за день. Швидше бігти, зізнається, простіше, а повільно складно. Ще й спека заважає. Тяжковато, тому що це багато днів. Я ніколи не бігла багато днів. І воно повільно і довго. Тобто ти повинен розрахувати так свої сили, щоб тебе хватило кожен день пробігти 50 кілометрів. Ще однією метою забігу є показати надможливості людського організму, а саме витримку та силу. Чемпіон України з бігу на 100 кілометрів Ігор Саханда каже, без підготовки та спеціального харчування пробігти такий марафон неможливо. Вітамінами, ізотоніками, протеїнами, тому що ми багато в процесі бігу, фізичного навантаження, все ж виводиться, а просту їжу швидко так не відновиться. Тому додатково ми маємо, щоб бути постійно в формі, такі швидкі вітаміни, які відновлюють організм. Володимир Сковородка – пожежник. Чоловік увійшов у книгу рекордів України як перший рятувальник, що пробіг марафон у повному бойовому спорядженні. Брати участь у цьому марафоні, зізнається, йому цікаво, поки ніяких труднощів. Третій день – це вже 147 кілометрів, 148. Трошки жаркувато, але цілком нормально. Як до третього дня бігу, ще 7 днів бігти, то зовсім нормально. Маршрут спортсменів пролягає через міста Ковель, Луцьк, Рівне, Корець, Новоград-Волинський, Житомир, Коростишів, Ірпінь і по завершенню столиця. У кожному місті до ультрамарафонців приєднуються всі охочі. А вирішив приєднатися тому, що знаю, наскільки важко бігти 50 кілометрів, сам приймав участь в таких забігах, а бігти кожного дня по 50 кілометрів протягом 10 днів – це дуже серйозне випробування. Тому я вважаю, що кожен бігун, який знає, що це таке, повинен підтримати цих людей. 24 серпня спортсмени фінішують у столиці. Напередодні у День прапора України учасники команди привітають захисників у військовому шпиталі міста Ірпінь і передадуть їм подарунки. А також 4-метровий прапор, який бігунам передали на Волині. Анна Яцук, Назар Забейда. Новини Рівного.